Майже 85% від усього спожитого газу та 60% спожитої електроенергії за 9 місяців поточного року пішло на потреби населення області. Закарпаття сьогодні найбільші споживачі енергоресурсів в області, каже очільник департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА Едуард Маляр. Після переведення у 2011 році на автономні джерела енергії споживання природного газу для населення скоротилося на 30%. По структурі, яка є по споживанню природного газу, це ми бачимо, що сама більша частка – це 85% – це у нас населення, споживання природним газом. Всі останні інші – промисловість, бюджет – по 5%. Хочу відмітити, що наша область споживає по електроенергії на 60% – це безпосередньо населення. Тільки за 9 місяців поточного року Закарпаття скоротили споживання природного газу на 11,5% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Натомість зросла статистика щодо споживання електроенергії. Для ощадного споживання енергоресурсів в області розробили програму енергоефективності та енергозбереження на 2016-2020 роки. Її мета – відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами з енергозбереження. На території області затверджена рішенням сесії обласної ради програма з енергозбереження, яка передбачає на 5 років перехід населення, зменшення використання природного газу, а також бюджетних установ на інші види альтернативи, тобто це пілети, котли на електроенергії для споживачів населення, вони вже активно в цьому плані працюють. Чиновники кажуть, спочатку потрібно визначитись із матеріалами та приладами опалення, після чого тільки в трьох державних банках, а саме Ощадному банку, Укргазбанку та Укрексімбанку можна оформити спеціальний кредит з енергозбереження. Ним передбачено часткове відшкодування державою взятого кредиту в розмірі 40% від загальної суми, але не більше як 14 тисяч гривень в розрахунку на одну квартиру. Варто зазначити, що, наприклад, за минулий рік ми видали в загальній кількості, це понад 1500 кредитів, на загальну суму 28 мільйонів гривень. Тобто, до речі, варто відмітити, що в цьому році тенденція майже така сама, цифри такі самі. Тобто, в цьому році, знову ж таки, ми видали кредитів на порядки 1500 і, знову ж таки, загальна сума 28 мільйонів. Однак, за словами банкірів, є в цьому напрямку і певні труднощі. Вони здебільшого пов'язані із людським фактором. Тому закликають звертатись до них для повного та об'єктивного роз'яснення щодо оформлення вказаних кредитів. Саме основна трудність – це людський фактор. Тобто не технічно відпрацювати банк ОСББ, а коли збираються мешканці будинків для того, аби їх переконати, що це добре, що дійсно є компенсація, і слава Богу, ми маємо зараз один позитивний досвід, і вже керівники ОСББ між собою спілкуються для того, щоб все-таки переконати мешканців, для того, аби все-таки йти в цю програму і нормально користувати. За час дії програми Закарпатці отримали 772 кредити на придбання альтернативних газових котлів на суму близько 14 мільйонів гривень, а також 3754 кредити на енергоефективне обладнання та матеріали на суму понад 23,5 мільйони гривень. Також до програми долучилося 9 ОСББ із 412 зареєстрованих в області.